це ти винна, що я тебе вдарив. Спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. І чоловік сам виновен ізначально. В тих ситуаціях, де він оказується. Це дуже часто жінки провоцують, грають, фліртують. І от часто буває случай, коли дівчина нам соглашається йти к парню домой пить чай. Ну, це, знаєте, ли, кофе, це ж обычно прямой намек, да, на обратные обстоятельства. От, і часто, йдя туди, дійсно, дівчина думає, що вона буде пить кофе. Тим більше, пить алкоголь з чоловіком – це пряма дорога, ну, в постель. Це так, на всякий случай. Статева недоторканність жінки, вона охороняється законом. Якщо навіть жінка прийшла до вас додому, якщо вона жінка вийшла будь-куди, якщо вона роздяглася до білизни, якщо вона зняла білизну, ніхто не має права до неї доторкатися, якщо жінка скаже ні. Є тонка грань. От, якщо дівчина оказалась у тебе вдома і сама розділась, як зрозуміти, допустим, якщо у вас з нею відбувають контакти? Є ж такі случаї, що дівчина йде сама і заявляє, коли у нього був секс по собственному желанню. Дивіться, я вам поясню як криміналіст. Якщо дівчинка навіть роздягнулася у вас вдома, але сказала вам ні, ви її назвіть як хочете. Там «Динамо», «Не Динамо», «Йди звідси». Ви не маєте права юридичного до неї доторкатися. Хоч у неї труси на голові будуть. Ви не маєте права. А якщо, допустим, я слышал таку версію, якщо там в процесі так. інтимного контакту, да, дівчина там призналась или как-то вияснила, що вона була зверху. Як мужчина може її ізнасилувати, якщо вона оказується зверху? Абсолютно елементарно. Сказати, якщо ти зараз злізеш з мене, я тебе з вікна викину. Це одна з причин погроз. Зґвалтування йде шляхом шантажу, шляхом фізичного.